день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами Олена Копинець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам і русинкам. Тема нинішньої передачі – древня історія русинського народу, пов'язана з православ'ям. Большинство істориків доводять, що Мукачевська єпархія була основана в часи Кирила і Мефодія у 863 годі, і про те, що іменно патріарх Фотів назвав представників цих єпархій русами-русинами. Чому російські і українські історики того не хочуть признавати? Большинство істориків підтверджують то, чим наш народ русинський генетично жиє і помнить, що позад 863 года образувалися у Карпатській Русі перші християнські єпархії для руси і русинов. І от того часу у нас має історія Карпато-Русинська православна церква починає свою історію, котра із часами могла уменшатися по території. В часи унії, наприклад, у 17 віці потерпіла і гонення від уніятів, но ніколи не переривалася віра православна між карпатськими русинами. Помагали в тому діло як тверда віра, так і гори Карпатські. І днеска нас, православних русинов, переважно є большинство. Добавлю, що язик народа – то серце народа. Значить, святі Кирил і Мефодій і святий патріарх Фотій суть прародителі алфавіта азбуки для славяно-русинов і їх прадержавності? Думаю, що так. Думаю, що маємо право так оповісти, що то ті святі люди, патріарх Фотій, святий Кирил і Мефодій, суть прародителями не лише алфавіта азбуки для славяно-русинов, а й для нашої прадержавності. В чому ми акцентуємо? Ми не сумніваємося, що русини – славний народ, в честь котрого навіть, напомню вам, один із елементів таблиці Менделєєва названий як Рутений. Пізніше царі, імператори, князя, митрополіти київські, галицькі, лемковські, подкарпато-русинські іменувалися русинами. Вопрос в тому, що то все забилося, другий. А вопрос перший, ото, що ми, русини, своє старої не забили. Святі Кирил і Мефодій і святий патріарх Фотій були дійсно прародителями великого діла создання алфавіта азбуки для славяно-русов, русинов і перевода священного писання на древній славяно-русинський язик, схоснований саме ними язик русинов як основу, як матрицю для создання богослужебного язика церкви православної для всіх слав'ян. Підкреслюю, наш язик русинський оказався по-нашому як язик матриця для Кирила і Мефодія, як язик богослужебний для всіх слав'ян. Донині і болгари, і серби свободно цим язиком хоснуються, хоча вже у проповіді переходять на болгарський, на сербський, но язик церковнослав'янський для всіх духовників до них доступний. Можемо ще утверждати, що віра православна греческа з її древньою практикою ісихазма, тобто тайної молитви, безмолвія, сосредоточеності, сформувавши наші русинські єпархії на Карпатській Русі, з їх таким геополітичним ісихазмом, і то вони создали перші проторусинські державності у будущій формі мархії рутинорум. Не лише одної. Мархії рутинорум було по всьому периметру древньої нашої землі Святої Русі, яка почалася создаватися до того, як прийшли сюди мадяри. Але ж потім, коли мадяри создавали свою державу, то ясно, мархія рутинорум оказалася на кругу наших історичних земель.